Перспективні гібриди соняшника були в центрі уваги Дня поля, що влаштувала в Новоодеському районі компанія «Ірлен». У заході взяли участь понад 100 теоретиків і практиків аграрного виробництва з південних та центральних регіонів України. В цілому це фермери, які цікавляться інноваціями, активними діями, направленими там, на научні дослідження в агротехнологіях, в агрохімії. Интересуются лабораторными исследованиями, которые мы проводим. Это Николаевская область, Одесская, Херсонская, Кировоградская. Представители были даже из Запорожья. Поэтому это как наши партнеры, так и те, кто получает новости от нас. Кто интересуется? Я сам по образованию инженер-механик. Ну а пришлось уже непосредственно столкнуться с, ну, с фермерством и учиться агрономии. Но хочу вам сказать, что фирма меня добре научила. Цікавить гібриди і як правильно вносити добрива під ці гібриди. Ну, тобто євролайтінг, який зараз приміняється у нас на Україні, убирає болезні із підсолнечника і убирає бур'яни. Я приїхав на семінар повчитися вирощувати соняшник. Бо цель стоїть така, щоб добиватись високих врожаїв, приймати опит других господарств. Соняшник ми вже вирощуємо. Вирощуємо піонерський фірми «Лімагрен» і вирощуємо сади України. Такі, як сьогодні були представлені на семінарі, ми таких не вирощували ще. Ну, завдяки, що я побував на семінарі, будемо ми сидоровські. Вони мене заінтересували по своїй врожайності і продуктивності. Займаюсь какое-то время уже сельским хозяйством, нравится мне это дело. Основное направление сады, то есть мы садим деревья, уже посадили, ну, достаточно крупные массивы, я бы сказал, крупнейшие здесь по югу Украины. Черешня, вишня, персик сейчас начали садить, может быть, виноград. И вот третий год занимаюсь однолетними. Начали садить площади однолетних культур. Вот. Ну и, соответственно, вникаю в это дело, как в бизнес, вижу определенные нюансы. Вот. Регион у нас засушливый, да, то есть зона рискованного земледелия, поэтому мы все сталкиваемся с основной проблемой – это засуха. Да, или как раньше говорили при Советском Союзе, проблема, да, зимой сильно холодно, летом сильно жарко. Вот фактически мы с этими проблемами и сталкиваемся. Вот. Сейчас, к сожалению, еще добавляются определенные проблемы налогового законодательства и так далее, и так далее. Понад 16 років компанія «Ірлен» працює на аграрному ринку Миколаївщини і всієї України, займаючись дослідницькою діяльністю в насінництві. Компанія разнопланова і ведуть дистриб'юторську діяльність посівного матеріалу, средств защиты растений, мікроудобрений. І віддільним звіном у нас є агролабораторія, яка ми осуществляємо ґрунтову діагностику, лістову діагностику, фітопатологію посівного матеріалу, ґрунтову діагностику по фітопатогенам. Мають партнерські філії в Києві, Вінниці, Дніпрі, Житомирі, Кропивницькому, Одесі, Полтаві. Відповідно, співпрацею з миколаївською компанією цікавляться вітчизняні та зарубіжні колеги. Інститут займається вирощуванням і селекцією вітчизняних гібридів сортів соняшника, кукурудзи, ріпаку, цукрового буряку. Це є перший в Україні приватний інститут, який на теренах України розвиває селекцію. Дуже великі кошти вкладаються в саме розвиток селекції. На сьогоднішній день у нас є 11 гібридів, є класичні гібриди, є гібриди під експрес-технології, під клінфілд. Також постійно ведеться розвиток і здобуток якихось певних нових гібридів. Сьогодні ми представляємо наші гібриди, які на рівні з іноземними показують не гірший результат, в деяких випадках навіть кращий. Через що агітуємо всіх українських аграріїв звертати більшу увагу на вітчизняне виробництво. Тут наша лінійка гібридів соняшнику.
От, взагалі компанія міжнародна, працює на всіх континентах. Центральний офіс компанії знаходиться в Дубаї, європейський офіс компанії знаходиться в Тулузі. Компанія працює з такими культурами, як соняшник, сорго, кукурудза, ярий ріпак. Це ті культури, які представлені в нас в Україні. Взагалі компанія номер один у світі по сорго, займає 26% світового ринку. От, друге місце в компанії займає соняшник, як ви бачите, гібриди представлені тут на полі в нас. От, щороку в компанії тільки в європейському регіоні тестується близько 30 тисяч гібридів, з них близько 10 тисяч гібридів тестується в Україні. Тобто компанії серйозні плани щодо ринку України. На цьому полі використовувалися наші препарати – пестициди, гербіциди, фунгіциди і інсектицид. І ми маємо можливість представити людям результат роботи наших препаратів. І ми також на презентації розповімо за ці препарати, які використовувалися на цих посівах, а також те, що на часі, тобто препарати, які ми можемо запропонувати сільгоспвиробникам для культур, які зараз будуть висіватися на озиму пшеницю та на озимий ріпак. Наша компанія, вона займається селекцією кукурудзи, соняшника, також ріпаку. Компанія наша на ринку України біля 10 років. Люди попробували наш насінневий матеріал і вони зрозуміли, що ми дійсно конкурентні на ринку України і ми в цьому плані дуже гарно розвиваємося. На ринку України ми біля 10 років. В 2010 році компанія Майсадур Семенс в Дніпропетровській області построїла завод по доробці насіння. Ірлен допомагає місцевим сільгосптоваровиробникам працювати на сучасному рівні, підтримує технологічно, знайомить з новинками аграрної науки. Многі їздили, да, вдоль траси, бачили, такі маки ростуть. Ну, тобто підсолнух розміром такі головки, як макові, да? Тобто, мабуть, задавались питанням, чому. Ну, як правило, це посівний матеріал. Тобто, фактично, я удивлений, коли люди при мільйонних бюджетах беруть якусь там, виметают из сарая, сеют и надеются на это самое. Я, собственно, вот здесь мы находимся, демонстрационное поле фирмы «Ирлен», я с ними работаю третий год. Я их как бы не рекламирую, но тем не менее очень доволен. То есть я брал у них майсадуровские семена, беру американские семена. Что хочу сказать, все три года вот во всех регионах, в которых я работаю, то есть это Николаевская область, Михайло Ларина, село Ленина, бывшая нынче Лукьяненко, да, то есть мы получали рекордный урожай. То есть даже когда в позапрошлом году была засуха, да, по подсолнуху, у нас был средний урожай по району там, до 10 центнеров. То есть там фактически 7,2 где-то так вот центнера. Это при условии, что давались кассы, то есть там есть серьезный хозяйственник, который это все давал. Мы взяли тогда 14,5 центнеров. То есть по посевному материалу вообще нет претензий, очень приятно с ними работать. И вот что я советую однозначно, то есть начинающим, возможно, кто-то будет смотреть такой, как я, начинающий предприниматель, никогда не экономьте на посевном материале, но... То есть, условно говоря, вы возьмете семян на 30 тысяч, да, и заработаете 400 тысяч, или возьмете на 80 тысяч, заработаете 1 300 000. То есть, это несопоставимые вещи. Нельзя экономить на посевном материале. Серед партнерів «Товерлен» чимало всесвітньо відомих компаній, що займаються селекцією та просувають свою продукцію, в тому числі на українському ринку. Досить цікава для них і Миколаївщина. Щодо Миколаївської області, взагалі гібриди, якщо стосувати саме соняшнику, гібриди посухостійкі, гібриди є Clearfield і гібриди є стійкі до очка. Тобто є можливість, з чого вибрати фермеру і з чого виростити. Інша зацікавленість щодо Миколаївської області, як ви знаєте, у вас тут клімат такий засушливий, да? Інша культура, яка може бути тут представлена, це сорго, яке теж займає досить значні площі Миколаївської області, я думаю, що в подальшому вони будуть зростати. На даному полі це совмісний труд Майсадура і компанії «Ірлен». Вони є прямими дистриб'юторами нашими і якби благодаря нашому совмісному труду ми бачимо результат на полі.
Досвід, який передадуть сьогоднішні представники, буде дуже корисний для наших сільгосптоваровиробників, тому що соняшник займає майже 30% в структурі посівних площ району, і з кожним роком посівні площі соняшника зростають. Хоча всі пам'ятають про небезпеку для ґрунтів, пов'язану з вирощуванням соняшника, фахівці нагадують – все буде гаразд, якщо знати міру і дотримуватися сівозміни. Сівозміна дотримується, але, я ж кажу, Нова Одеса знаходиться в зоні ризикованого землеробства. Інші культури просто в нас, ось, допустимо, кукуруза в цьому році майже її немає. Вона вся пішла на зелений корм, на стійлость. Тобто, ну, соняшник – рентабельна культура. Її є смисл сіяти. Також, в принципі, основну частку, 60%, в нас в структурі займають зернова група. Це ж стосується і використання захисних та інших препаратів – гербіцидів, пестицидів тощо. По ідеї таких препаратів, які будуть нести, наносити шкоду людям, тут немає. Звичайно, коли їх використовувати у тих нормах, які запропоновані. 61 дослідний гібрид був продемонстрований під час Дня поля. 61 опытный образец, который ряд из них проходит полевые испытания и еще в торговлю не допущены, но некоторые уже проявляют себя, и на них были апробированы системы защиты, системы удобрений, агротехнологии, чтобы еще раз подсказать, как лучше, что делать, что зачем делать, в какой последовательности, в каком количестве. Разработки ведущих компаний, таких как Майсадур Семанс, Косат Семанс, Нюсид, Альтасид, компании, которые имеют свое родоначальство из Соединенных Штатов, из Европы, Австралии, поэтому достаточно обширная генетическая линейка была представлена на любой вкус и устойчивая к заболеваниям. Останнім часом все більшою популярністю користуються високоолеїнові сорти соняшника, тобто з підвищеним вмістом олеїнової кислоти. Вона найбільше ціниться в Європі, як масло з нього роблять, більш безпечне для употреблення, не провоцируюче аллергических реакций. Я второй год уже сажу высокоолеиновые сорта. То есть высокоолеиновые сорта, такое вот нишевое решение, да. То есть, в принципе, условия для подсолнуха обычного, для подсолнуха высокоолеинового надо создавать примерно одинаковые, да. Но высокоолеиновый подсолнух дает, ну, однозначно больше выход в деньгах, да. Поэтому я считаю, что, наверное, надо присматриваться фермерам вот к высокоолеиновым подсолнухам. Надо присматриваться тот же самый МАЗ-83 гибрид, да, если он из-под комбайна дает сорность там 3,2-3,5%, да, и при этом семечка тяжелая. То есть вот ребята, которые перевозили в прошлом году, они говорили, что они не возили такую тяжелую семечку. Крім цього, свою продукцію та технології презентували фахівці відомих підприємств, які спеціалізуються на засобах захисту і підживленні рослин. Подібні заходи компанія «Ірлен» проводить традиційно двічі на рік, присвячуючи кожен день поля певній культурі.